У Новікаховці завершено етап проєктування єдиного на півдні України центру олімпійських видів спорту H2O, будівництво якого очікується у 2020 році. Тільки кошторис проєкту склав 1 мільйон 600 тисяч гривень інвестицій мецената Ігоря Колихаєва. В каждом городе должен быть качественный инфраструктурный проект. Тем более в городе Новая Каховка, которая является лакмусовой бумажечкой Херсонской области. И я считаю, что будет у нас здоровая нация, значит будет здоровая семья. А откуда у нас берется здоровая нация? Дети – наше будущее. Поэтому я этот проект делал только ради детей, ради модальности нашего будущего. Перспективний проект H2O «Нова Каховка» передбачає розвиток спорту, фітнесу, реабілітації, оздоровлення та дозвілля. Споруда H2O вдало підкреслює архітектурне обличчя молодого міста на Дніпрі Нової Каховки. H2O «Нова Каховка» – це центр, в якому буде вміщатися близько 14 олімпійських видів спорту. Но це найголовніше – це басейн. Там буде критий басейн, відкритий басейн. Також там буде розроблено унікальний спортзал, який дозволить займатися стрибою з луку в закритому приміщенні. Це наймасштабніший проєкт спортивного комплексу на півдні України. Ми вирішили в програмі H2O примінити принципи такої мультиспортивних проєктів. Готовий проєкт, розроблений предварительно, адаптується к місту конкретному, ісходя із конкретних потребностей того міста, який є. Ми провели багато бесід з руководством міста, з ініціаторами проєкту, підключились тренери. И сегодня определили, что этот проект должен вместить в себя примерно 10 видов спорта основных. Практически все олимпийские виды спорта. В этом проекте два бассейна. Один крытый бассейн, круглогодичный, один открытый. При использовании вместе это стандарт проведения международных соревнований на короткой воде. И уж точно проведение национальных соревнований. Поэтому мы проектировали, исходя из того, что Федерация плавания будет проводить соревнования национальные на короткой воде. 25 метрів в місті Нової Каховка. І це опять можливості для міста. Важливо, що люди будь-якого віку зможуть знайти для себе заняття в H2O. Ми з удивлением узнали, що в нашому місті дуже развите єдиноборство і бокс. Тому в цьому залі є спеціальні студії, професіональні студії бокса і для боротьби. Тренажерний зал, студія, аеробіки – все це присутствує в вашому залі. Цей проєкт буде реалізований в Новій Каховці. Впевнений автор проекту H2O програми будівництва муніципальних спортивних басейнів. Коли неожиданно к проекту підключився господин Колихаєв, то проект провел очертания приобрел очень реально. Я сразу скажу, что это по инициативе Игоря Викторовича была выбрана площадка более правильная, более такая на сегодняшний день знаковая, потому что сам проект будет знаковым для страны. И благодаря господину Колыхаеву прошла первая часть работы с проектом, вот этап проектирования. Ну, как меценат просто оплатил эту работу из фонда, собственного фонда. Поэтому я считаю, что горожане должны что знать. Оценить такое дело, но знать точно должны, что этот проект состоялся благодаря господину Колыхаеву. Мультифункціональний спортивний комплекс стане власністю громади, окрасою Нової Каховки і туристичною родзинкою. Нова Каховка, так же саме, як і Херсонщина, повинна бути мекою туризму. Чому Нова Каховка? Тому що Нова Каховка знаходиться в центрі Херсонської області. Вона знаходиться на пересеченні всіх путей сообщення. Тому по проєкту около мільйона туристів повинні посетити город Нову Каховку. Условно 500 гривень буде оставлено кожним туристом, посетивши город Нову Каховку. Це валовий доход в Нову Каховку 500 мільйонів гривень. Це дозволить створити ті дополнительні робочі місця, ту сферу обслуговування, яка необхідна нашому регіону. У Новій Каховці відбулись заходи, присвячені передачі проєкту будівництва громаді. Сьогодні треба все робити для розвитку Херсонщини, адже нам тут жити, підкреслив Ігор Колихаєв, кандидат народні депутати України по 184-му виборчому округу.